Найбільший донат одноразовий. Мільйон доларів. Найменший? Найменший донат приніс мені в результаті кілька мільйонів гривень. Це була розвесела історія. Я ввечері вдома вже був, і в мене смс банкінг на екран приходить. І я так сижу і так пилим. Дві гривні. І я роблю скрін. І в цьому скріні все було прекрасно. Тому що на цьому скріні було поповнення рахунку 2 гривні і нижчий рядочок, загальна кількість грошей на рахунку в поточний момент. 21 мільйон, щось там 700 тисяч і так далі. І я написав в пост, що не недооцінюйте 2 гривні. Тому що отаке велике складається з великої кількості отакого маленького. Я це запостив. І в мене просто. А... Просто я тако сидів ввечері, дивився і так тішився тими нашими людьми, які віруснули цей допис, і почався флешмоб. Мені почали кидати 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень 70 копійок, 16 гривень. Я назбирав вже 2,5 мільйона а, от от в такий спосіб. І це було щось. Дивовижно. У нас, в принципі, люди дивовижні.